Zdaję, znają się od ostatni i ja powrócę do Ciebie znowu. Jako wysoce tą płoną Ja wychodzę z domu znowu, cej prokladu i ponobiłek. Chodziwszy na sebe, te się ludy zwykły zwaty dziwą. Ta wsa prosił poworeć i mówi, ja dawno prochawam sam tut i mi rosu. Piszą do mene szukaty dobrowa sam tu. Ulepienia, że możliwo zarocze na nowy swit. Nowy świt zarożem, no w nowej krasi i ulechienia, gdzie możliwo nawet peszy śnieg od sił, peszy śnieg, wasze psi teper peszy śnieg, lecz mi śnieg. Ja idę w tej ponedziałek, tym się ludzie zwój nogami. Ja idę robić money, ta це суто лиш між нами. Я йду в цей понеділок, мабуть тому що маю іти. Куди іти? Досі не знаю, дай до туди ж куди йти. Можливо ти йдеш за кимось, і його хтось веде можливо. І ми разом йдем в понеділок, цей рок буде щось дуже важливе. Та мені це мабуть байдуже, бо йду я у власному тілі. Але усе це можливо, бо я навіть сам не в курсі. Не в курсі ні перший, ні другий, ні третій, бо йдемо у світі рекурсії. На молоде тут хоча би сьогодні не збити чужого шляху. З чужого шляху я збився ногами у цей понеділок, мене підтовхнув. І я виходжу у цей понеділок у власному тілі. І світом, і снігом у ній я виходжу йти своєю дорогою. За кимось, але в стороні. Вчора малесенький світ гомоні. Прямо мені, а сьогодні я в самому маленькому світі, що в тілі чужому мої. Я тебе не таки закупився, таки шукав свою власну трубу. Я вийшов дому в цей понеділок і в цей понеділок додому прибув. Чи виходив туди взагалі я? Чи взагалі виходили без тіла свого? І світом всередині, який вже давно пробив. Я заснув в понеділок, прокинусь в понеділок і знову піду ногами. Шукати себе у трупах чужих, у тих світ так бездоганних. Одівши на себе те, що люди звикли звати тілом. Я виходжу з дому знову в цей проклятий понеділок. Знаю, знаю, що цей день не останній. І я повернуся до тебе знову. Як коли сонця, цей понеділок.